Вас вітає зброярня Кажан. Сьогодні розглянемо карабін польської компанії ВБП на базі АК MIDI-Jack. Два питання, які нас всіх цікавлять. Перше, наскільки вони схожі з оригінальним АК? І як бути з тюнінгом та запчастинами? Друге, і як ці карабіни стріляють? Про все це дізнайтесь із нашого відео. Завітаємо до нашої майстерні. Будемо порівнювати із оригінальним АКМ, який перероблений для цивільного ринку. Почнемо з карабіну 7,62х39. Підходять як бакелітові, так і сталеві магазини. Шахта-магазин Jack без обмежувачів. Із заводу карабін має кріплення під ластохвіст. На нього можна встановити, наприклад, ось цей приціл ПСО-4. Цівик такий же, як і у оригінального АК. Дульна різьба така ж, як і у КМ, тобто 14х1 ліва. Причому така ж різьба на карабіні калібру 5,56. На цей карабін можна встановити будь-який саунд-модератор, який призначений для карабіну АКМ. В комплекті йде контргайка для надійної фіксації. Спуск, як для АКМ, дуже м'який, приблизно 1,3 кг. Розберемо джек. Розберемо АКМ. Рами затвору однакові, але газовий поршень у MIDI-Jack коротший. УСМ оригінального АК і Джека взаємозаміняємо, адже зроблений за єдиним стандартом. Приклад теж однакового стандарту. Відповідно, штатний приклад Джеку можна замінити на підходящий для вас. Спробуємо встановити на карабін Джек деталі від АКМ. Встановлюємо цівку. Як бачимо, підходить. Газова трубка укорочена, тому лишимо оригінальну. На раму затвору Джек встановлюємо затвор від АКМ. Зворотня пружина теж від АКМ. І на завершення кришка ствольної коробки теж від АКМ. Як бачимо, все працює чудово. Карабіни Jack в калібрі 7,62 та 5,56 максимально уніфіковані. Відрізняються лише калібром, лічиною затвору та посадковим місцем магазину. Хоча ствольна коробка однакова. А тепер перемістимося в наш тир. Стріляємо із карабіну Jack калібру 7,62х39. Стріляємо ось цими набоями. Дистанція 25 метрів. Отже, карабін ВБП MIDI-Jack в калібрі 7,62х39 – це компромісне рішення між АКСУ-74 та АКМ. І при короткому стволі він не поступається в точності стандартному АКМ, а також повністю взаємозаміняємий з оригінальним АК, за винятком деяких деталей. Незабаром ми знімемо огляд на ВБП MIDI-Jack в
в калібрі 5,56 на 45. Чекаємо вас у зброярні Кажан. У нас ви можете придбати, протюнінгувати та постріляти свою зброю.